Тривають останні дні Великого посту. Він передбачає суворі обмеження та дає можливість позбутися зайвого – і кулінарних надмірностей, і шкідливих звичок. Він випадає на весну, коли після зими ми дуже накопичуємо багато всього. І йде перехід з зими на весну, на тепліший період року. І хоч не хочеш, а організму треба очиститися. Ограничують себе в м'ясі, бо це тяжкий білок. Більш перевага йде на рослинну їжу, овочі, бобові, я знаю. Дотримуватись посту – непроста задача. Та труднощі є і в моменті виходу з нього. Тож робити це слід поступово, радять лікарі. Організм, скажімо так, виробляє менше ферментів на перетравлення їжі в зв'язку з тим, що тримається пост, і виходити з нього, опять-таки, потрібно поступово, не навантажуючи свій організм їжею. Особливо, коли ми зменшуємо вживання тваринного білку, то і вводити його в раціон також потрібно поступово. Після закінчення посту важливе помірне і зважене розширення набору продуктів та їхньої кількості, наголошує сімейна лікарка. Якщо ми починаємо їсти яйця, то це одне яйце на день. Не перевищуйте цю рекомендацію, цю норму. Тваринний білок точно так же. Це повинно бути, якщо це м'ясо, то це не зажарене, не жирне, не копчене. І не більше там, ну, невеликі порції. 1-2 шматочки, і бажано не робити мікс в одній тарілці все підряд, не накладати туди все, що ми бачимо на великодньому столі, і прислухатися до свого організму. Краще їсти, не перевищувати об'єм свого шлунку. Для дорослої людини це примірно 2 такі порції, як ваші 2 ладоньки, отак от складені човником. Навіть для тих, хто впевнений у своїй міцності та готовий після пісної дієти одразу їхати на природу, їсти смажене м'ясо і все це запивати міцним алкоголем, у лікарів порада – краще цього не робити. Це ж може спровокувати загострення виразкової хвороби, гастриту, галецеститу, панкреатиту. Тобто піде порушення шлунково-кишкового тракту. Нам це не потрібно, тому зберігаємо спокій і їмо все правильно. Тобто притримуємося здорового харчування. Надмірне вживання алкоголю отруює організм. І звичайно, що люди, які вживають алкоголь, вони будуть вживати Великодень, але повинні пам'ятати, що краще все-таки надавати перевагу не міцному алкоголю, а якісному червоному вину, наприклад, і не перевищувати свою норму. Попередити небажані наслідки виходу з посту можливо, наполягає лікарка. І тоді свято, яке годиться, подарує тільки позитив. Михайло Бистров, Олексій Правицький, Вадим Діденко. Цей день.